Всім привіт! Добре бути малими. Можна цілий день гратися та розважатися. Наші перші герої ось так веселяться. В гарній компанії час летить непомітно. А наступна мала просить, щоб їй компотику налили. І чому мати не хоче їй налити? Може, варто кружку взяти? А наступний хлопчик щось намагається знайти. Так втомився, що врешті-решт вирішив там заснути. А малий з наступного сюжету, схоже, потребує допомоги. Хтось добре спакував малого у коробку? Чи то він сам туди заліз? Переходимо до рубрики «Чотири лапи. На все добре!» Привіт, малюки! Перебування серед людей робить тваринок схожими на нас. Наш перший герой Козлик, схоже, пізнав життя. Коли радієш життю, все інше не має значення. А наступний птах вчиться танцювати. Наші тільки не піде, щоб привернути до себе увагу. Далі про качення, яке намагається задивитися цікавий серіал до кінця. Бідолашний, з останніх сил тримається. А наостанок сюжет про хамелеона, який прийшов помитися. Мабуть, що митися треба кожного дня. Попереду фізкульт-привіт, бадьорого всім настрою. Фізкульт-привіт, спортсмени вміють не тільки гарно грати, але й розважатись. Ось як вітали на полі товариші по команді. Оце в них традиції, сподіваюсь, хлопці, приємно. А наступний спортсмен не уявляє собі бійки без селфі. Це правильно, а то хто тобі потім повіриш, що ти з кимось бився? А далі ще трошки приколів того ж самого спортсмена. Схоже, хлопець дійсно кайфує від своєї спортивної кар'єри. Наостанок про хлопця, що не зміг вибрати з двох дівчат. Цікаво, чи отримав би він медаль, якщо б обрав одну із них? Хто знає? Ну а далі на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». Хай щастить! Доброго дня всім! Не тільки діти вміють розважатися, а дорослі теж люблять гратися та веселитися.
Наш перший сюжет про ось такого кумедного дідуся. Oh my gosh! А в нього гарно виходить пародії робити. Добре, коли з віком не втрачаєш почуття гумору. А далі про бабусь, що дуже любить, як співає її чоловік. I love apple pie with you. Або ці штуки підсилюють звук, або навпаки, хто зна. А далі про дідуся, що дуже любить танцювати. Що його жінка не в захваті, або злиться, що він її не запросив. Далі про ось такі розваги. Оце засада, спіймали бідолашну у місці, де вона беззахисна. Що ж, на жаль, це все, але ми надмінно зустрінемось ще. До побачення, друзі!